А от спроба випробувати на тому ж полігоні «Широкий Лан» нову модель старого міномета для українських збройних сил обернулась трагедією. Пристрій вибухнув, убивши одного та поранивши ще 8 військовослужбовців. Нещастю, що трапилось у понеділок 25 липня, передувала низка відкриттів у пресі та негативних рекламацій з військових підрозділів, котрим виріб Укроборонпрому з гучною назвою «Молот» потрапив на полігонні та фронтові випробування. Один з найпростіших та найстаріших засобів української артилерії – 120-мм міномет зразка 1938 року – з рук майстрів 21 століття вийшов крихким, ненадійним, ще й напрочуд коштовним. За штуку правлять майже півмільйона гривень. Перша партія цієї халтури надійшла у війська ще у березні. Проте скарги користувачів дотепер лишались непочутими, повідомляють вітчизняні інтернет-видання.